Я не засипаю. О, засипаю, те відділення таке січете. Засипаєш? Та ну не завіз. Куди ти везеш? Stay slow. Don't move. Raise your hands in. No. On the road. Higher. Higher. Yeah. No. What is? What are you doing here? Я веду до свого брата, в нього лейтенантка, я в нашому селі лікар. Де ваше село? Де ваше село? Наше село туди. Ти ще не жни, знаєш, що нам наверх підніматись. Я не йду. Стой, воно почало падати.
те,